liebe Zuhörer, liebe Freunde, gestatten Sie mir bitte, Sie im Namen der Sängerinnen von A Cappella Cantabile Tilsit an diesem schönen Herbsttag in dieser schönen Halle begrüßen zu dürfen. Wie Sie schon gehört haben, sind wir aus ehemaligen Ostpreußen, heute Kaliningradske Oblast, aus der schönen Stadt, Stadt ohne gleichen Tilsit, heute so jetzt gekommen und haben für Sie wieder viele schöne Lieder mitgebracht. Wir wünschen Ihnen viel Genuss und Freude und wir beginnen unseren Auftritt mit den sakralen russischen Liedern. Oh.
Люди, да люди, глядя.
горідичка, раз. Ой, на горідичка, два. Ой, я молодичка, раз, два, три. Ой, на горідичка, так у водичка. Коло мене хлопцівця, бо я молодичка. Коло мене хлопцівця, бо я молодичка. Боче молодичка, Оля крутла річка. Та й люблю я танцювати, так у мені звичка. Та й люблю я танцювати, так у мене звичка. Буди тільки зрою, серце звіселяю. Вона у молодички легені гасаю. Буди тільки зрою, серце звіселяю. А навколо молодички легені гасають. Вмію працювати, вмію танцювати, можу взяти легені кота й причарувати, можу взяти легені кота й причарувати, а як причарую, теж не дарую, того свого легені кота добре помуштрую, того свого легені кота добре помуштрую, буди тільки зрою, серце звеселяй. Ой, молодички, легені ми роють.
болела, гулять захотела, гулять захотела. Ой, да гулять, да гулять захотела, ой, да гулять, да гулять захотела. Зеленую рощу, зеленую рощу. Я пойду ли, маленька, я пойду ли, маленька, зеленую рощу, зеленую рощу. Я срублю ли, маленька, я срублю ли, маленька, кленовое древо, кленовое древо. Я сделаю, маленька, я сделаю, маленька, гусли звончатые, гусли звончатые. Поиграйте, мои гусли, поиграйте, мои гусли, гусли звончатые, гусли звончатые. Musikleiterin der A Cappella, Galina Naumova. Wir sind hier, Sie kennen alle Königin Luise. Wir haben eigene Königin Luise. Luise Chernikova. Sie kennen auch Ännchen von Tharau. Die jüngste und schönste bei uns. Wir kennen alle die Ännchen von Tharau. Анна Никулина. Ира либо швестер, дизеля узарара капелла Татьяна Буншу. Узарашена Виктория Щелкунова. Natürlich unsere liebe Moderatorin Людмила Гуляєва. Liebe Zuhörer, wir bedanken uns recht herzlich bei Ihnen für diese schöne Liebe zur Musik, zum Gesang, für Ihre strahlende Gesichter, glänzende Augen. Wir wünschen Ihnen gute Gesundheit, Freude, Frieden, Frieden in Ihrem Herzen. Und wir sagen auf Wiedersehen, bis zu den nächsten Treffen. Dankeschön. Vielen herzlichen Dank. Von Tarnier Kielsitz für diesen wunderbaren Nachmittag. Dankeschön. Eine junge Frau bäckt Prinzen, aber es gefällt das nicht ihr. Lieber wäre es für sie zu singen, zu tanzen, und dann schmecken diese Prinzen überhaupt nicht. Посадила стара баба на три яки гусака, сама вийшла на вулицю і вдарила гапака. Оп, мої гречаніки, оп, мої ячні я, а чого ви гречаніки, такі я неудачні я. Оп, мої гречаніки, оп, мої ячні я, а чого ви гречаніки, такі я неудачні я. Танцювала, танцювала до сьомого поту, запарилась та й уснула прямо каля плоту. Оп, мої гречаніки, оп, мої ячні я, а чого ви гречаніки, такі я неудачні я. Ось приїхав старий дід, як ти даровая, в огороді кає плоту, чого не зустрічаєш. Оп, мої гречаніки, оп, мої ячні я, а чого ви гречаніки, такі я неудачні я. Невеликая беда, не буду журиться, сам пойду я до другой, буду веселиться. Оп, мої гречаніки, оп, мої ячні я, а чого ви гречаніки, такі я неудачні я. Посадила стара баба на три яки гусака, сама вийшла на вулицю і дарила гапака. Оп, мої гречаніки,
вови гречаніки, такі я не вдашли я. Оп, мої гречаніки, оп, мої йшли я. А чалови гречаніки, такі я не вдашли я. Ви не вдашли я. Ви не вдашли я. Ви не вдашли я. Ви не вдашли я.